Це дільниця у Вітівцях. Тут на четверту годину дня виборів прийшло лише 20% виборців. Темпи такі невисокі. Люди йдуть важко. Зранку не знаю, як підтягнуться далі. Поки що нема чим хвалитися, ще не знаю, чи 20% певно, що немає. Люди, які ж виконали свій конституційний обов'язок, від місцевих виборів чекають лише покращення. Хочемо, щоб трошки краще щось дали тим людям, як той каже, той пенсії. А це вже Теофіпольський район, село Базалія. Тут до мір безпеки ставляться по-особливому. Окрім температурного скринінгу, час від часу проводять дезінфекцію приміщення та поверхонь. Є і спеціальна кабінка для тих, у кого зафіксували підвищену температуру. Кабінка є в нас облаштована для таких людей, хто у нас хворий, приходить, ми не маємо права, якщо людина хвора, ми маємо предоставити цій людині право проголосувати. Цього року тут обирають і кандидатів, та голову ОТГ. Базалія приєдналася до новоствореної Теофіпольської громади. За майбутнє голосую, за своє рідне, щоб щось робилося. Нам потрібні якісь зміни. Не надто висока явка виборців була і у Наркевичах. Тут у бюлетені на посаду голови громади була лише одна претендентка. Тож ім'я переможця можна було назвати і до виборів. Ще багато людей на заводі на зміні. От, можливо, буде, коли на 7-му годину, десь коли люди будуть йти на роботу, будуть мінятися, ще, можливо, буде наплив. Із карети швидкої на дільницю проголосувати прийшли і місцеві медики. Були на виклику у хворого. Надали відповідну допомогу і по дорозі з виклику на місце чергування поверталися і так заїхали зробити свій вибір. Максим Пасполіта, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.